Поповнити електронний транспортний квиток в Житомирі можна через термінали та інтернет. Про нововведення пишуть на сайті «Транспорт Житомира». Поповнюйте і квиток для громадського транспорту Житомира через широку мережу терміналів та інтернет-сервісів. На сайті розміщена інструкція, як поповнити електронний квиток у понад 100 терміналах самообслуговування та список адрес їхнього розміщення. Житомирянка Вікторія регулярно користується електронним проїзним і хотіли поповнити його на 140 гривень. Вирішили скористатися нововведенням. Термінал, вказаний на сайті, виявився несправним. У іншому терміналі за адресою на вулиці Корольова, 44, зарахувати гроші на баланс проїзного теж не вийшло з технічних причин. Таке висвітлилося на екрані. Була в двох точках. Перший термінал взагалі не працював. Другий термінал, мені здавалося, що я роблю все згідно інструкції, але в мене нічого не вдалося зробити. Керівник підприємства «Житомиртранспорт» пояснює, що поки система працює в тестовому режимі, тому перебої ще виправляють. Проте відповідальність за справність самих терміналів не несуть, бо договір заключали не з власниками приладів, а з платіжними системами. Договірні відносини у нас з платіжними системами, які є фінансовими організаціями, відповідно до законодавства, і з ними ми заключені, вони мають відсоток від транзакцій. Відповідно, відповідальності за роботу чи не роботу терміналів, тобто де вони розміщуються, ми насправді не несемо. Ми ці всі зараз проблеми відслідковуємо. Було базове тестування, коли ми запустили цю послугу. Зараз ми її пронесували саме в тестовому режимі. Виявляємо всі ці проблеми і з платіжними системами в ручному порядку, якби це все виправляємо, щоб ця послуга була максимально зручною. Житомир – перше місто в Україні, де впровадили послугу з транспортним додатком, каже керівник «Житомиртрансу». Якщо термінал не працює, радить шукати інший або скористатися платіжною системою онлайн. Працюють і стаціонарні точки поповнення квитків. Не можна поповнити заблоковану або неактивовану картку. Якщо людина, ну, це ми в перспективі там купили її, але не активувала, тобто не здійснила першу поїздку після купівлі, вона теж може в системі не бути інформації про жодну з поїздок за цією картою, відповідно, вона не може бути ще раз поповнена. Може бути карта заблокована, тобто втрачена. У нас є такі випадки, коли люди звертаються щодо того, що люди там, наприклад, втратили, хтось її знайшов, користується, вони просто приносять повідомлення про те, що заблокували цю карту. Поповнену картку необхідно активувати у кондуктора або на стаціонарному валідаторі в тролейбусі чи трамваї. Щоправда, активація через валідатор відбудеться лише наступного дня. Якщо з електронним квитком виникають проблеми, керівник «Житомиртрансу» радить звертатися до їхнього підприємства. Світлана Самілик, Олексій Черко, телеканал СК1.